Вітаємо всіх президентів. У Миколаївській. Ні, та що там у Миколаївській? В українській. Ні, та що там в українській? У світовій політиці минулого тижня відбулися зміни глобального масштабу. Можна сказати, справжній тектонічний сув. І це я вам кажу не про скандал навколо липневої телефонної розмови Трампа та Зеленського, який спричинив початок п'ятої за всю історію Сполучених Штатів процедури імпічменту. Не про серію нарад та заяв нового очільника Миколаївської облдержадміністрації Стадника. Розповідаю, ні, все це дрібнички. Йдеться про вихід із фракції опозиційного блоку у Миколаївській міськраді депутата Анатолія Дюміна. Мною лично прийнято рішення, нелегке рішення, о виході із фракції опозиційний блок. Бо він не може бути у опозиції до діючої влади. Время совершенно другое, и я не могу сегодня быть в оппозиции действующей власти. Так-так, той самий Дюмін, депутат міської ради чотирьох скликань поспіль, починаючи з 2002 року, відомий своєю принциповою та безкомпромісною позицією до будь-якої влади. Він завжди, чуєте, завжди підтримує діючу владу або політичну силу, яка має всі шанси цією владою стати. І завжди робить це рішуче та відчайдушно, не дивлячись ні на які перешкоди. І якщо він був раніше вірний партії регіонів, Януковичу, Чайці, а потім опозиційному блокові, то зараз, відповідно до своїх переконань, він став вірний Зеленському та Сінкевичу. Як на мене, ну майже готовий голова Миколаївської обласної або, як мінімум, міської партійної організації партії «Слуга народу». А що? Досвід є, ресурси є, харизма є, тверда політична позиція є. «Слуга народу» – надо брати, як то кажуть. Олександр Стадник провів, як це назвали у прес-службі ОДА, початок цитати – масштабну нараду за участі народних депутатів України від Миколаївщини, депутатів обласної та міської рад, керівництва правоохоронних органів, очільників громад та керівництва окремих територіальних підрозділів центральних органів влади. Кінець цитати. Спочатку зустріч планувалась як закрита для преси, але потім настирні миколаївські журналісти змусили поміняти формат заходу із закритого на відкритий, ба більше, вели з нього пряму трансляцію. На ньому Олександр Васильович зробив низку цікавих, як на мене, заяв. Перша з тих, яка варта уваги, це про те, що часи політикуму наявних місцевих депутатів та чиновників минули. Я Александр, Саша, можно одну секундочку? Я еще раз обращаюсь к уважаемым присутствующим. Вот я даже говорю, они даже меня не слышат. Вы знаете, вот я понимаю, что все это время вот такая была постановка вопроса слушать себя, но не слышать никого. Я еще раз говорю, неинтересно выглядеть. Послушайте, мы жили без вас и будем жить дальше без вас. Знаете, не хочется переходить на какие-то моменты, но если вы не понимаете одного, что вот это уже в прошлом, пожалуйста, выйдите просто в зал и не мешайте нам работать. Мы не хотим, стоит народный депутат Украины. Я очень сильно просил, чтобы они сегодня нас посетили, чтобы вы все могли задать им вопросы. Но неужели нет такого понимания, что времена вашего политикума закончились? Зробив він цю заяву, до речі, сидячи у президії в оточенні старих заступників голови ОДА. Потім він зажадав від всіх старих політиків дати можливість молодим та відійти в сторону. Дайте нам, молодим людям, хто хоче просто прийняти в процесі становлення нашої країни, нашої області, нашого міста, пусть заходять. Ті, хто не хоче, не вміє, не слухати, не вести себе, не мають уваження, пожалуйста, дайте в сторону. На пряме запитання щодо можливості використання старих заступників за нової влади. Скажіть, будь ласка, чи ви дійсно вірите в те, що саме які сидять поряд з вами, які прийшли до влади з попереднім губернатором, зроблять все і вся, щоб довіра, яку люди на Миколаївщині показали до нашого гранта, до президента Зеленського,
втрати його в нашій області, буде обрана. А якщо ці люди зробили все можливе і неможливе, щоб опустити далі нікуди ситуацію з дорогами, з медициною, з освітою, з використанням коштів обласного бюджету? Я б хотіла почути вашу відповідь. Дякую. Відповів Розлога. Сказав про те, що зам – це зам. Тому що ви повинні всі розуміти, перед тим, як говорити, що хтось винуватий, ви повинні розуміти, що таке зам. Зам – це зам. Подякував старим замам за те, що вони не кинули його, а допомагають йому опанувати справи, бо він і так спить по 2 години на добу. Тому я їм говорю спасибо за те, що вони сьогодні не паралізували роботу. Вони правильно інформують по всім направленням, вони допомагають мені входити в курс діла. Они понимают, что как только будет замена, они готовы сами пойти с чистой душой и совестью, потому что они не сделали так, как должно быть. Чем хуже, тем лучше. Они могли спокойно уйти и завалить мне сейчас работу. Я и так сплю по 2-3 часа. Але все ж таки оголосив про те, що готується нова команда і є навіть кандидатури на посаду зама по фінансам, чи то навіть першого зама, але не зміг точно сказати, звідкіля, з якої сфери цей можливий перший зам прийде. Есть одно вакантное место заместителя вашего. Вот как я понимаю, с вами не будет работать Бонь. Остается у вас одно вакантное место. Вы уже обращались к админ со своим предложением, со своей кандидатурой на этот пост? Да, есть уже 2 кандидата. И могу даже вам честно сказать, что так как это правильно, и один кандидат, который будет отвечать за финансовые вопросы на посаду заступника главы, а может даже и первого заместителя, он николаевец. Да, он николаевец, да. И вы все, я думаю, его знаете, потому что там человек профессиональный, он нигде не был замешан в каких-то политических составляющих, он просто работал, он профессионал, он профессионал. Ну, пожалуйста. Он депутат. Не-не-не, не депутат и не... Это такие, не бизнесмен, там не активист, это я просто думаю, как это он относится к госслужбе. Предприниматель. Не, это структура, может даже государство, ДП какого-то, может быть. А, кстати, даже местного совета или областного совета, там человек, который работает по финансам, то есть он сейчас в обсуждении, ну вы увидите. Отже, дайте молодим працювати, відійдіть в сторону. Ну, деякі напрямки роботи вже видно. Як з'ясувалось, за часів Порошенка Миколаївській області не вистачало додаткових заходів щодо благоустрою та озелененню населених пунктів, які мають вжити керівники районних державних адміністрацій, а також голови місцевих рад, голови міст, селищ чи ОТГ. Ні, це не жарт чи моя видумка. Це цитати із доручення нового очільника облдержадміністрації, одного з найперших, або, можливо, першого з подібних документів, підписаних ним. Початок цитати. Доручив службі автомобільних доріг організувати невідкладні ремонтні роботи на дорогах загального користування, а також очистити узбіччя доріг, навести лад із існуючими чи пошкодженими насадженнями. Крім цього, запроваджуємо безстрокову кампанію із благоустрою, забезпечення чистоти і порядку у населених пунктах області. Водночас будуть продовжені роботи зі створення нових зелених зон, парків, скверів, висадження саджанців та кущів. Кінець цитати. Тобто ви серйозно? Не жартуєте? Ось весь цей хайп та холівар про корупцію, нові часи та про все буде навпаки заради благоустрою та висадження саджанців та кущів? Ви скажете, ну це ж тільки початок, не можна так чіплятися, дайте людині працювати. Але ж людина сама визнала, що у області, очолювати яку вона збиралась, у цій області працювала його потужна команда, яка вивчала тут все. Зеленський вже 5-й місяць президент. І з чого починаємо? Із благоустрою та саджанців? Із того, що нової команди немає. Працюємо із старою, що навіть точно не можемо сказати, з якої сфери прийде можливий новий перший заступник. Вибачте, але тоді можуть бути тільки наступні варіанти. Перший варіант. Про те, що все Україні було погано, була суцільна брехня. І все це було виключно для того, щоб просто потрапити до влади. Другий варіант. Все Україні насправді було погано.
і нова команда просто хоче стати на чолі тотальної корупції. Третій варіант. Зе-команда була не готова до отримання всієї повноти влади. Як такої, немає команди, і ніхто з них не знає взагалі, що робити. Обирайте варіанти на свій смак. Але, чесно кажучи, невідомо, який з цих варіантів гірший, бо хороших серед них я взагалі не бачу. А щодо важких умов роботи і сну по кілька годин на добу, вибачте, ми багато чули про методи роботи Андрія Богдана, але нічого не відомо про те, що він насильно змушує людей працювати на посадах голів обласних державних адміністрацій. Наскільки мені відомо, це справа виключно добровільна. І, до речі, найменше, хто буде звертати увагу на ці скарги, це виборці Зеленського та його партії. А ще є відчуття дежавю. Здається, зовсім нещодавно ми вже чули щось подібне від іншого персонажу, як і про те, що жизнь – ігра. Жизнь – ігра, ти послушай мене, жизнь – сплошна ігра, і головна І так, ледь не забув, вітаю мудрий український народ, який так одностайно та завзято двічі протягом всього кількох місяців за все це проголосував. Розгортається та поширюється, набирає нових обертів скандал із телефонною розмовою президента США Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського. Коротко про суть проблеми. Є Дональд Трамп, який хоче переобратися на другий термін на президентських виборах у США наступного року. І є Джо Байден, його основний конкурент від Демократичної партії. І Трамп шукає будь-які можливості для того, щоб політично знищити свого основного конкурента. Джо Байден у 2016 році за часів Обами був віце-президентом. І він наполіг на тому, щоб в Україні було звільнено тодішнього генпрокурора Пшонку через його начебто неборотьбу із корупцією. Але проблема в тому, що син Джо Байдена, Хантер Байден, за часів Януковича обіймав високі посади у фірмі «Бурісма», власником якої є і був Микола Злочевський, за часів Януковича – міністр екології. Сама фірма займається видобутком газу та нафти та продажем вуглеводнів. Після Революції Гідності людей, причетних до фірми, звинувачували у корупційних діях. Саме за часів президентства Януковича та міністерства Злочевського «Бурісма» отримала найбільше ліцензій на розробку нафтових та газових родовищ. Але після відставки Пшонки всі ці справи було закрито. Отже, Трамп під час своєї телефонної розмови із Зеленським у липні досить однозначно, що видно із стенограми їх розмови, попросив останнього допомогти його людям відновити ту справу. Початок цитати. Є ще одна річ. Дуже багато є розмов про сина Байдена, що Байден зупинив розслідування, і багато людей хочуть дізнатися про це. Тому якщо ви можете щось зробити разом з генеральним прокурором, це було прекрасно. Байден ходив довкола та вихвалявся, що він зупинив розслідування. Тому якщо ви могли б вникнути, це звучить жахливо, як на мене, кінець цитати. На що наш президент відповідає наступне, початок цитати. Оскільки ми перемогли та отримали абсолютну більшість в нашому парламенті, наступний генпрокурор 100% буде моєю людиною, моїм кандидатом, який буде затверджений парламентом і почне працювати як новий прокурор у вересні. Він або вона дослідить ситуацію конкретної компанії, про яку ви згадали в цьому питанні. Питання розслідування цієї справи – це насправді питання забезпечення відновлення справедливості, тому ми попілкуємося про це і попрацюємо над розслідуванням цієї справи. Кінець цитати. Про цю розмову хтось доніс американським сенаторам, і демократи почали процедуру імпічменту проти Трампа. Вони звинувачують останнього в тому, що він тиснув на Зеленського, використовуючи свій президентський статус задля вирішення власних питань, що є прямим порушенням присяги американського президента. Що насправді видно із стенограми цієї бесіди? Не будемо забувати, що вона є досить відвертою, бо з самого початку не призначалась для публікації, і обидва президенти говорили про те, що їх щиро хвилює.
По-перше, Трамп насправді дуже-дуже сильно хоче переобратися. А Зеленський, особливо враховуючи те, що його радник після розмови мав зустріч з особистим адвокатом Трампа Руді Джуліані у Мадриді, готовий йому в цьому допомогти. Але для нас важливо інше. Нагадаю слова Володимира Олександровича. Знову процитую. Наступний генпрокурор 100% буде моєю людиною, моїм кандидатом. І хоча під час зустрічі двох президентів у Нью-Йорку Зеленський стверджував, що генеральний прокурор у нас незалежний, Шановні журналісти, у нас незалежна країна, у нас незалежна прокуратура. Нікого я не можу підштовхувати. Ось і відповідь на ваше питання, каже президент Зеленський. Нікому я не дзвонив. Новий генеральний прокурор, не дзвонив я новому генеральному прокурору, нікого я не просив, не підштовхував. Все ж до яких його слів ви маєте більше довіри? До тих, які пролунали під час відвертої розмови не для зайвих вух, чи до тих, які були сказані на публіку у розпал скандалу, який, власне, і спричинилася розмова. На мою думку, вірити треба словам щирим. І не тільки один новий генеральний прокурор – людина Зеленського на 100%. На 100% – люди Зеленського, прем'єр-міністр та всі або майже всі міністри, голова та перший заступник голови Верховної Ради, більшість депутатів парламенту, голова СБУ, якому Зеленський, до речі, телефонує з приводу чортів, голови обласних адміністрацій. Коротше, скрізь один Зеленський, у різних обличчях. І до останнього часу це можна було назвати майже абсолютною владою Зеленського в Україні. Майже, бо не вистачало останнього, самого важливого елементу для того, щоб влада Зеленського із майже абсолютної стала насправді абсолютною. Але після того, як Анатолій Дюмін заявив про свою підтримку Зеленського та пішов разом ще з двома депутатами із фракції «Опоблоку», останній елемент став на своє місце. Після цієї події, недарма я порівняв її з тектонічним сувом, всім остаточно стало зрозуміло – Зеленський – це навіки. За цим кланяюся. Зустрінемось.